дзенькує. Майже з початку повномасштабної війни Олександр добровільно записався до ЗСУ. Служив на Донеччині. Під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою чоловік підірвався на російській міні. Це відео Олександр записав на телефон за 2 тижні до того, як отримав поранення. Бог з нами, Україна переможе. Від загибелі його врятували бойові побратими, розповідає чоловік. Осколок потрапив в шию. Ну, зразу я відчув, що коли впав, що я не можу рухатись. Кінцівки не працюють. Один із хлопців, якого вже немає, взяв 2 корчі, 2 палки і засунув їх в спальник. І мене несли на спальнику. Таким чином мене евакуювали. І слава Богу, що живий. До реабілітаційного центру Тернополя Олександра привезли 4 місяці тому. Спочатку він не міг ходити та сидіти, мав проблеми з диханням та не міг рухати кінцівками, розповідає лікарка-ерготерапевтка Галина Морозюк. Олександр до нас приїхав 15 лютого. Та у нас колосальні результати, у нас не було нічого. У нас були деякі рухи збережені тільки в лівій кінцівці. Ми вчилися тримати кружку заново, ми вчилися водичку пити, спочатку з бутилки. Зараз вже Олександр може з кружки пити. Одягатися, футболку, штани він може сам. Ставати на ноги чоловікові допомагає лікар-фізіотерапевт Іван Мазяр. Каже, займається щодня по 4-5 годин. Тепер з підтримкою лікаря Олександр може пройти 100 метрів. Враховуючи, яка в нас травма, то досить непоганий результат. За цей час, яким у нас був, ми з нього витиснули все, що могли. Доходило до того, що він мені доказує, що я не можу, а я йому доказував, що мені все рівно, що він не може, і він має це зробити. І він це робив. Звичайно, це все було з труднощами, з важкостями, емоції. Емоції завжди були. Але за це дякую. Увесь цей час поруч з Олександром була його дружина Яна. Пригадує, яким побачила чоловіка, коли приїхала до нього у військовий госпіталь. Він був у дуже важкому стані. Він в лікарню він потрапив непритомний. І коли я його побачила, то він був повністю на апаратах. Зранку до вечора вона була зі мною, уходила і приходила опять зранку, щоб привести мене в порядок, щоб я був причесаний, щоб я був підстрижений, щоб я був покупаний. І це на ногах 12 годин більше. І це кожен день на протязі півроку. Чоловік розповідає, не вперше мусить боротися за своє життя. В юності був наркозалежним. 14 років батько пішов з сім'ї, і для мене це був дуже такий стрес. Таке життя було, знаєте, я працював в школі, їздив, копали ми там вугілля, я приносив додому, там 40 гривень заробив, 20 гривень додому, бо мати з бабушкою і сестра вчиться, ну, дуже важко було. Вже тоді я почав вживати такі легкі наркотики, потім вже тяжчі, потім на цій почві я потрапив в тюрьму. Там зрозумів, має змінити своє життя, каже Олександр. 23 роки я прийшов в церкву. В той день Бог змінив моє життя, і я прокинувся іншою людиною. Бог подарував мені дружину і подарував нам дитину, незважаючи на діагнози лікарів. 12-річна Євангеліна також підтримує тата. У мене є одна найбільша мрія, це щоб мій тато він швидше одужав, щоб у нас було все добре з ним, щоб у нас у всіх було все добре, щоб ми разом писали пісні, їздили на рибалку. Аби знати, що відбувається на фронті, чоловік щодня телефонує бойовим побратимам. Алло, Коля, привіт. Привіт. Ну що ти, як справи? Ой, потихонечку. Ти що там? З кимось созвонюєшся, хто із наших там зараз на передку. Що вони там? Нічого, зараз трошки притихло. Сьогодні Олександр заново вчиться працювати за комп'ютером. Каже, хоче повернутися до творчості. До повномасштабного вторгнення він був музикантом, писав пісні.
На фронті також не розлучався з гітарою. Викладаючи з мозаїки слово «мир», чоловік наспівує пісню «А правда твоя аж до хмар». Її написав, коли почалася війна. «Правда твоя аж до хмар, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею». «Щоб любі твої були визволені, своєю провицею допоможи». Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.